Підприємства Одеси та регіону заборгували більше 64 мільйонів гривень своїм працівникам, що на 12% більше від минулорічного показника. Одним з антирекордсменів є комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси. Там борг становив 2 мільйони гривень, немає виплат соцдопомоги та на оздоровлення колективу, звітують у Федерації профспілок. Спеціалісти також зафіксували зниження колективних договорів. Кількість заключених колективних договорів – 2550. 98% от общего числа членских организаций, что на 213 меньше, чем в предыдущем году. Количество работников, охваченных колдоговорами, уменьшилось на 18%. Среди основных причин снижения этих показателей – уменьшение количества как субъектов хозяйствования, так и среднесписочной численности работающих по области. Разом з тим, за 2019 рік профспілки домоглися виплат на додаткові пільги та допомогу членам об'єднання більше 557 мільйонів гривень. У перерахунку на одну людину виплати зросли удвічі – до 2545 гривень. Наступного року профспілки планують збільшити кількість працівників, охоплених колективними договорами.